Цей 9-поверховий будинок у Кропивницькому цьогоріч відключать від централізованого опалення. З сотні квартир воно залишилось у 9. Пенсіонер Анатолій Коханов каже, про відключення дізнався з оголошення на під'їзді. У його помешканні опалення централізоване. Тариф за опалення плюс абонплата. В середньому десь опалюваний сезон 22-23 рік, десь 3 тисячі. Цей будинок – один з 19 у Кропивницькому, які цьогоріч від'єднають від централізованого опалення. Рішення ухвалила міськрада, сказав начальник управління житлово-комунального господарства Віктор Кухаренко. Це житлові будинки як комунальної форми власності, управляючими компаніями, яких являються ЖЕО, так і безпосередньо ОСББ, 124 житлових квартири. Будинків, яких треба відключити від централізованого опалення, у Кропивницькому 230, вважає керівник підприємства теплоенергетик Олександр Чельник. Всього опалюють 796 багатоповерхівок. Тому що постачання теплової енергії на будинок, де, умовно беремо, для простоти рахунку, умовно беремо 100-квартирний будинок, а там 5-10 там квартир споживачів залишилось. А тому вкрай економічно невигідно. За програмою оптимізації системи теплопостачання, власники підключених квартир можуть отримати допомогу з міського бюджету, пояснив начальник управління житлово-комунального господарства. Це домогосподарства, у яких місячний дохід на одного члена не перевищує розмір двох прожиткових мінімумів, а саме це 2589 гривень, умножаємо на 2, це 5178 гривень. Каже, з міського бюджету мешканці можуть отримати 40% компенсації на встановлення індивідуального опалення. До прикладу, для однокімнатної квартири це 25 тисяч 700 гривень, для двокімнатної – 29 тисяч, для трикімнатної – 32 тисячі. В міському бюджеті на цей рік передбачено 457 тисяч гривень. Всього програма передбачає 1 141 тисячу. Кропивничанин Анатолій Коханов у трикімнатній квартирі живе один. Міркує, де взяти гроші на встановлення індивідуального опалення. У мене в 21-му році похорони, в тому похорони, в цьому році не до опалення. Міську раду я ще не звертався. На отримання компенсації на встановлення індивідуального опалення треба подати документи в міськраду. До заяви на часткову грошову компенсацію також заявник має подати наступні документи. Заява про участь у програмі, копія паспорта, довідка з банківської установи про відкриття рахунку, копія витягу з протоколу засідання постійно діючої комісії, копія договору підряду між заявником та монтажною організацією, яка реалізує проєкт. Цьогоріч на відключення від центрального опалення у Кропивницькому надали 1,5 дозволів, розповів керівник теплоенергетика. Ми, коли виходили з опалювального сезону минулого опалювального сезону, це було 13,5 тисяч абонентів. На сьогоднішній день від тих 13,5 тисяч зменшилось десь в межах там на 150 абонентів. Це порівняно з минулими роками, це дуже мало, тому що минулі роки десь 2,5-3 тисячі абонентів мінусувалися. На сьогоднішній день це значно менше. Це свідчить про те, що це залишилась та категорія споживачів, які мають пільги, субсидії і які не мають, скажімо так, економічного інтересу відокремлюватись від системи централізованого опалення. Говорить, за тепло кропивничани заборгували 155 мільйонів гривень. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.